Вітання всім глядачам та моїм підписникам. Сьогодні подивимо ще одну модельку з румунської журнальної серії Масіні де Легенда. Це застава 1400. Така досить цікава машинка. Це застава, це той самий Фіат 1400. Він випускався з 50 по 58 рік. В Іспанії він випускався під маркою Сеат 1400. А з 54 по 61 рік в Югославії під маркою Застава 1400. Ось така цікава моделька для колекції, для історії. Вони в продажі є, в магазині «Радіатор» та інших магазинах вони ще часто трапляються, продаються. І коштують досить недорого, навіть дешевше, ніж автолегенди. Металева машинка, важка така досить. Ну, як завжди в журнальних серіях, окремою деталькою фари, бампер, решітка радіаторна, щітки. Так само ззаду стопи, бампер і підсвітлювач номера. А все решта вилито з кузовом, профарбовано. Вон ручечки, номерний знак профарбований. Тут є напис. Тут навіть пише ззаду не застава, а не фіат. Тут є напис на багажнику. Фіат 1400. А на номерному знаку пише застава 1400. Ось така, зараз знімемо підставочку, глянемо знизу, що ж він там має. Так, знизу також він простенький. Імітація як карданного вала, задній міст. Є написи застава 1400. Масштаб 1 до 43 Майден ПРЦ. Гума простенька. Диски також простенькі, білі з хромованими ковпаками. З маленькими ковпаками хромованими. Салон в неї чорний, як в всіх модельках від De Agostini. Видно кермо, панель приладів погано видно, так що не можу вам сказати, чи там щось є пророблено, чи ні. Ось така цікава моделька, давайте ближче її глянемо.
Сьогодні у нас на огляді була моделька з румунської журнальної серії «Масіні де де легенда» застави 1400. Дякую за увагу, до зустрічі.